Давайте для А-фрейму. А-фрейм це конструктивна схема, вона дуже гарна, вони, вона мені, як інженеру, подобається, але все ж таки в таких будинках з такою схемою ну, використовувати всю площу важко із-за цього наклону. Тобто, тому, скажімо так, от ці будинки, вони більше все ж таки застосовуються якісь там дачний. От в нас є тут один член кооперативу, так, і в нього такий будинок, А-фрейм, так званий. Значить, є принципове питання в тому, що, яка б не була схема будинку, все одно принцип замкнутості теплого контуру, контура він повинен виконуватись. Тобто, в нас є з вами у теплий тепли, оце, Оце так. Розміри. Так. В нас є з вами е, тепла плита реберста, є утеплення зовнішнього контуру А-фрейму. І от зараз питання ось про цей вузол. Тобто, як це забезпечується. Так от. Я не, не бачив вашої архітектури, тобто, А-фрейм він теж є трошки різний. от але в тих своїх проєктах, де нам треба от виконувати, об'єднувати мансардний поверх і перший чи другий поверх, так то там я використовую, як це сказати, по-перше, технологія повинна бути з перехресним утепленням обов'язково. І от іменно із за того, що є перехресне утеплення, я і виконую утеплюю цей вузол. Давайте попробуємо його з вами запроєктувати. Ми ще не проєктували фрейм тобто, оце чистий лист, білий, да і ми починаємо проєктувати. Дивіться. І так, по-перше, ми формуємо з вами ребристу плиту. Низ, еппс e утеплений, цоколь еппс e утеплений, от ми маємо з вами теплий контур. Ось тут ПСБ котру формує наше ребро. Ось тут ми маємо з вами армування. Нам треба покласти з вами Маурлат. Його фіксуємо на анкер і між Залізобетонною плитою деревом обов'язково гідроізоляцію прокладаємо. Є. Далі. Ми спираємось з вами. Наша стропильна нога, вона обов'язкова з зарізкою. Обов'язково хлопці. Тому що це нам дозволяє зробити. Упс, пардон, хлопці. Ми будуємо краще. Ось так. В афремі оця кроква вона може бути нижче фундаменту, ну, якщо по естетиці немає цокольної, ну, не проглядається цоколь, да? або вище вище наш, нашого цоколю. Це вже питання архітектури. Утеплювач між крок. Ось він, бачите, і він вже находить на утеплювач нашої теплої реберстої плити. Ми виконуємо з вами принцип замкнутості теплого контуру. Але є така істота, її звуть миша, і вона дуже полюбляє всі каркасні конструкції. І вона може туди залізти. Тобто, нам потрібно обов'язково отут робити сітку, тобто з нержавіючої сталі, для того, щоб миша не могла проскочити. Але ми бачимо з вами. Що принцип тут суцільного теплого контуру він тут виконується. Далі. А далі йде додаткове утеплення, якщо ви не знаєте, як дивіться мої вебінарі на старому каналі. Комфортна мансарда. Поки що таких вебінарів тут нема, ви знаєте. Але ви бачите, що додатковий контур він йде внутрі. На внутрішню сторону. Він може йти на наружну, але все ж таки тут нам бажано йти вовнутрь. Чого? Тому що дерево, ось це, воно теж все ж таки має гарний, ну, опір, теплоопір. Тому ми будемо з вами ну, получимо більш гарний вузол, більш теплий буде він. І ось тут далі ми замикаємо пароізоляцію. Далі укладаємо ЕППС і робимо нашу стяжку з теплою підлогою. Ось ми з вами і запроектували, принципово запроєктували вузол опирання корокви на Маурлат при плиті. плітці. Наш стопчик проходить ось тут. Ось він. Ми його робимо в теплому теплій опалубці. Є вебінар для спонсорів на старому каналі, буквально недавно я виклав, Ну ще будуть на цьому каналі, вже я теж я покажу. Ось, тобто ми маємо тільки маленький-маленький місток холоду, да Ну він дуже маленький і їм можна вже тобто Але от принциповий вузол опирання кроку на наш маурлат при ребристій плітці. Все. Ідемо далі.